Сьогодні зранку з колл-центру поступило повідомлення про те, що поблизу села Скаженці ДТП. При виїзді слідчо-оперативної групи ми приїхали на місце події, і де побачили, що дійсно дана інформація підтвердилася. Як на даний час встановлено, що автобус, мікроавтобус марки Volkswagen віз паломників Почаїв з Кіровоградщини. Ну, на даному відрізку шляху водій не впорався з керуванням, з'їхав на зустрічну смугу, потім на узбіччя, і автомобіль, внаслідок чого, перекинувся на лівий бік. Ну, зі слів водія, як він каже, що під час руху у нього виникла несправність автомобіля, у зв'язку з чим він змушений був з'їхати з дороги, і внаслідок перекинувся автомобіль. Є потерпілі. Дані потерпілі були доставлені каретою швидкої допомоги в Хмельницьку обласну лікарню, де їм на даний час надається допомога. Було доставлено 5 хворих з ДТП. Хворі всі були оглянуті черговими лікарями нашої лікарні. 2 хворих було амбулаторно обслужено і відпущено додому під нагляд лікарів поліклініки. 3 хворих госпіталізовано було до нас у відділення в ортопедичне. Вони обстежені. Всі 3 були прооперовані в ургентному порядку. Ми їхали в маршрутці, і нас почало трясти. І маршрутка перекинулася, і мою руку придавило кріслом.